Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше – це додивитися відео до кінця. Друге – написати коментар, поставити вподобайку та зробити репост, а також підписатись на канал. Приємного перегляду! Нещодавно компанія Aries Ukraine відправила машини з подрібнення промислових відходів замовникам з Греції, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Компанія Aries Ukraine є провідним українським виробником техніки для первинного та вторинного подрібнення побутових та промислових відходів, залізобетону, будівельного сміття, асфальтобетону, деревини та автомашин. Підприємство постійно розширює географію експорту своєї продукції. Машини від львівської компанії Aries працюють не тільки в Україні, але й по всьому світу на полігонах побутових відходів, будівельних майданчиках та кар'єрах. Лише нещодавно три промислових подрібнювачі було відвантажено замовникам з Німеччини, Греції та США. І ось подрібнювач «Імпактор 250» вже працює і має схвальні відгуки від грецьких партнерів. Український стартап «Deofas» представив новий електричний маунтин байк «Роздьот». За даними, завдяки електричному двигуну з потужністю в 3000 Вт, максимальна швидкість електробайку – 80 км за годину. Ця максимальна швидкість може бути зменшена на прохання клієнта. Ціна цього електричного маунтинбайка – $5000. Сам маунтинбайк має запас ходу 120 км із потужністю батареї 1920 ампер на годину та 280 км із батареєю в 2760 ампер за годину. Для повної зарядки батареї необхідно 4 години. Зазначається, що залежно від вибору батареї, вага кросдьот коливається від 55 до 62 кілограмів, а сам велосипед може перевозити людину з вагою до 135 кілограмів. Військові інженери з окремих інженерно-аеродромних батальйонів Повітряних сил Збройних сил України проводять відновлення військових летовищ та їхньої інфраструктури. Повідомляється, що від березня й до серпня поточного року вже завершено ремонтні роботи на 5 летовищах. Нині одночасно ведуться роботи ще на 4 об'єктах, які мають здати до кінця 2020 року. Працюватиме доти, доки злітно-посадкові, магістральні смуги, рульові доріжки та стоянки літаків не вкриються снігом. Відзначається, що станом на середину серпня військовослужбовці ремонтних бригад Хмельницького інженерного батальйону замінили 850, провели дефектування майже 160 і монтаж 194 штук аеродромних плит. Додатково нарізали більше ніж 1600 метрів погонних швів, демонтували майже 560 квадратних метрів монолітного покриття, виконали майже 6000 кубічних метрів ґрунтових робіт. Державний концерн «Укроборонпром» покаже на міжнародній виставці «Зброя та безпека 2020» ракетну систему залпового вогню «Ураган» на шасі «Татра». Відповідна заявка була подана разом з іншими зразками озброєнь та техніки, розроблених підприємствами державного концерну. Ймовірно, як шасі для модернізованої пускової установки 9П-140 системи залпового вогню УБМ-27 «Ураган». Буде використана модель «Татра-815», яка виготовляється у декількох варіантах. Ця модель шасі вже використовується в світі для різних реактивних систем залпового вогню, з якою конкретно колісною формулою покаже «Укроборонпром» модернізовану ракетну систему залпового вогню «Ураган» на шасі «Татра» наразі невідомо. Роботи проводили спеціалістами Шепетівського ремонтного заводу. Польський суд повернув Україні 26 бойові машини піхоти БМП-1, які польська компанія відмовлялась передати нашій державі, хоча кошти за них були сплачені. Причина, чому польська компанія відмовлялась їх передати – наміри переглянути умови контракту в сторону збільшення вартості угоди для нашої країни. Тому державна компанія «Укрспецекспорт» була вимушена звернутися до польських судів, аби відсудити техніку, за яку вже були переведені кошти. Сам контракт було підписано у 2016 році та внесено аванс у розмірі майже 9 мільйонів доларів за понад 50 бойових машин піхоти БМП-1, але було поставлено близько 20 одиниць. Загалом за контрактом передбачалась поставка 93 бойових машин піхоти БМП-1 на загальну суму понад 15 мільйонів доларів.
Німецька компанія Nordex отримала замовлення на поставку вітряків для Сивоської вітроелектростанції потужністю 113 МВт у Херсонській області. Для другого етапу проекту Сіваш компанія поставить 29 вітрогенераторів. Цей вітряк розроблений спеціально для міст зі слабким вітром. Його потужність майже 4 МВт. У проект Сіваш інвестують 350 мільйонів євро. Харківське конструкторське бюро з машинобудування очікує на новий контракт від Міністерства оборони України на виробництво бронетранспортерів БТР-4 для Збройних сил України. Про це стало відомо в ході візиту віце-прем'єр-міністра з питань стратегічних галузей промисловості на підприємство. Щодо кількості, то він має повторювати вже реалізований напередодні на 45 бойових машин. Окрім Збройних сил України, БТР-4 також виготовляється для Національної гвардії України, тому станом на сьогодні підприємство завантажено роботою, і для виконання замовлення воно працює у дві зміни. Бронетранспортер БТР-4 призначений для транспортування бійців та їх вогневої підтримки в ході бою. Ярославський заявив, що готовий взяти відповідальність за реконструкцію Харківського авіазаводу та залучити 1 мільярд доларів інвестицій на його відновлення. Зазначається, що з цієї суми 100 мільйонів доларів підуть на виплату боргів, 500 мільйонів доларів – на добудову літаків, виробництво яких вже розпочато, а також закладання нових. Ще 400 мільйонів доларів планують направити на програми розвитку. Київська фірма авіаційна компанія «Вектор» отримала патент на гелікоптери з гібридною силовою установкою та займається активним розвитком цього напрямку. Мета компанії – створити гвинтокрил, який зможе конкурувати з популярним американським аналогом «Робінсон Р-44», поповнити український авіаційний парк і вийти на міжнародний ринок. Наразі компанія активно шукає інвестора-партнера для створення легкого багатоцільового гелікоптера ВМ-4 «Джміль» та його подальших модифікацій. Робота з пошуку партнерів ведеться як на зовнішніх, так і на внутрішніх ринках. Президент державного підприємства «Антонов» запропонував включити Харківське державне авіаційне виробниче підприємство в кооперації спільне виготовлення літаків Ан-178. Це вже перший імпульс, щоб запустити роботу на підприємстві. В майбутньому, коли підприємство перейде до освоєння літака Ан-188, то можна буде повністю передати на Харківське виробниче підприємство виробництво Ан-178. Заняття з водіння бойових машин проводила 81-ша окрема аеромобільна бригада у складних умовах місцевості. Одним із ключових факторів виконання поставленого завдання є вміння механіка-водія вправно керувати бойовою машиною, адже іноді від дій водія залежить здоров'я та навіть життя екіпажу. Головною метою тренувань є вдосконалення навичок водіння та подолання перешкод на місцевості, посилення боєготовності та навченості особового складу. У Запоріжжі відремонтували та модернізували два військові гелікоптери Мі-8. За інформацією, гелікоптери вийшли у різних модифікаціях. Мі-8МТ для 18-го вертольотного загону, що здійснює миротворчу місію у Демократичній Республіці Конго, та Мі-8 для Державної прикордонної служби України. Мі-8МТ восени має відправитись до міжнародного аеропорту Етебе в Республіці Уганда, а вже звідти пролетіти 450 кілометрів до місця базування 18-го окремого вертольотного загону. Інженерно-аеродромні батальйони Повітряних сил Збройних сил України отримують військово-технічну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Це сучасне технічне обладнання, агрегати для ремонту штучних покриттів військових летовищ. Вже найближчим часом до військової частини надійде військово-технічна допомога від уряду США. Наразі обладнання та техніка вже проходять процес розмитнення і облікування в інженерно-аеродромному управлінні командування повітряних сил. 20 серпня в концесію на 35 років передали другий морський порт в Україні, спеціалізований порт Ольвія в Миколаєві. Концесіонер проекту – потужна катарська компанія Q-Terminals, яка управляє найбільшим торговим портом Катару Хамад вартістю понад 7 мільярдів доларів. Інвестує у розвиток нашого порту на першому етапі близько 3,5 мільярдів гривень. Розпочато роботи з ремонту ділянки дороги М-21 у місті Овруч. Це вже 7-ма ділянка даного шляху, де цього року проведені чи тривають ремонтно-будівельні роботи.
Цього року у Житомирській області планується відновити більше 50 кілометрів шляху М-21. Після проведення робіт також буде влаштовано водовідведення, укріплення укосів насипу, примикання, майданчики для відстою великовагових транспортних засобів та зупинкові майданчики також будуть мати нове дорожнє покриття. Дорожники на Запорізькому мосту перейшли на цілодобовий режим роботи. Основні роботи зосереджені на будівництві балкового мосту через річку Старий Дніпро з підходами. Проїзд на балковому мосту планується відкрити до кінця 2020 року. Для цього зараз задіяно понад 240 працівників Генеральної підрядної організації ОНУР. Від окружної Харкова до кордону з Донецькою областю влаштовано 70% верхнього шару асфальтобетону. Йдеться про дорогу категорії М03 Київ-Харків-Довжанський, де на ділянці від окружної навколо міста Харків до кордону з Донецькою областю цього року буде відновлено 89 кілометрів дороги. На сьогодні вже влаштовано 61 кілометр верхнього шару покриття з асфальтобетону. Підрядна організація – компанія «Автомагістраль Південь». Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, хочемо зробити анонс. 1 вересня ми відкриваємо новий канал під назвою «На селі та у місті». Вам сподобається 100%. Всім бажаю усього найкращого. До наступного випуску.